волейбольні перипетії і спортивний азарт поряд з красою та грацією. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки стартував дівчачий турнір з волейболу на кубок ректора. Цьогоріч участь у змаганнях беруть 12 команд із різних факультетів. Для одних цей турнір став своєрідним відкриттям, а для інших – уже спортивною традицією. Взагалі, як так, волейболом займалась колись раніше, але на деякий період часу була травма, я не могла займатися. Ну, але за університет граю вже другий рік поспіль. Цікаво, заохоплююче. Ректор університету Анатолій Цьось вважає подібні дійства невід'ємною корисною частиною студентського життя. Я завжди був в спорті, і я вважаю, що спорт – це одна із небагатьох таких соціальних явищ в нашій державі і взагалі в світі, яка носить позитивний зміст, позитивний характер і позитивно впливає на людину, на суспільство, на певні групи людей. Цьогоріч дата проведення змагань збіглася зі святкуванням 50-річчя факультету фізичної культури, спорту та здоров'я. Не один десяток років викладачі факультету пропагували здоровий спосіб життя, розвивали різні види спорту. А волейбол тому не виключення, зокрема, жіноча волейбольна команда. В цьому році ми, направду, святкуємо 50 років факультету. Це 50 років перемог, успіху наукової роботи, спортивної роботи, спортивно-масової роботи. Окрім змагань волейбольних, відзначати півсторіччя факультету планують іншими, не менш цікавими спортивними заходами, запевняє декан.